На сьогодні виникає багато питань з приводу утримання мікрорайону перебування паломників хасидів. Насамперед, засобами масової інформації піднімається питання щодо інформації, що місто отримало від перебування хасидів у 2017 році 50 мільйонів доларів додаткових фінансових надходжень. В реальності ці кошти, озвучені, які були в засобах масової інформації, вони осідають в карманах ділків, які мають неоформлені готелі, пункти харчування, магазини та займаються перевезенням та наданням інших різноманітних послуг. Місто в реальності отримує більше проблем, ніж зисків від паломництва хасидів. В минулому році фондом імені Рабі Нахмана було укладено тільки два договори на утримання мікрорайону паломництва хасидів. А саме, було укладено договори з комунальним підприємством «Уманьводоканал» на суму 280 тисяч. Це на додаткові послуги з водопостачання та водовідведення, та з товариством «Екоклінер» на суму 148 тисяч. Це на вивезення твердих побутових відходів з мікрорайону паломництва хасидів. НІС КП «Уманська РЕУ-3», НІС аварійно-дистанційною службою, НІС лістовим господарством і також НІС організація, яка займається прибиранням прилеглої території та місцем перебування паломників хасидів, міжнародним фондом договори укладені не були. Таким чином, ці всі додаткові витрати, вони лягли на плечі як цих комунальних підприємств, так і на плечі самих мешканців міста Умань. Ще раз хочу зауважити, що не було виплачені кошти ні РЕУ-3 за утримання прибудинкових територій та будинків, ні аварійно-дисперській службі, яка працювала в цілодобовому режимі і ліквідовувала оперативно ці всі аварійні ситуації, які виникали на мережах, як електропостачання внутрішньобудинкових, так і водопостачання та каналізації. Також не були сплачені кошти за прибирання самої території вулиць та провулків, які знаходяться в даному мікрорайоні. Стосовно питання освітлення мікрорайону Пушкіна. Загалом хочу повідомити, що у цьому році, на початку року, відділу житлово-комунального господарства Уманської міської ради було виділено 1 мільйон гривень саме на закупівлю електроенергії для мереж вуличного освітлення. Протягом року, станом на сьогоднішнє число, електроенергія дорожала вже тричі. Тому коштів, які були закладені на початку року, їх не вистачає. І я дякую міській раді, яка пішла на зустріч, і на сьогодні ми маємо кошти у сумі 2,3 мільйона гривень, які спрямовані на закупівлю електроенергії. Але і цих коштів не вистачає. Тому ми змушені економити і переводити, регулювати роботу наших трансформаторних підстанцій таким чином, економичі кошти, які йдуть на оплату електроенергії. Це стосується і мікрорайону перебування паломників хасидів. Коли проходили ці всі релігійні моменти Рош ха-Шана, ще там їхні релігійні свята, ми переключаємо трансформаторні підстанції і вуличне освітлення там працює як нічний час, так і вечірній. Зараз місто не може собі дозволити це робити. Ми не повинні бути заложниками цієї ситуації і не повинні нехтувати самими мешканцями міста. Тому що виключаючи там мікрорайони Міщанки чи Зарембої Греблі, а включаючи мікрорайон вулиці Пушкіна, ми таким чином обмежуємо права наших місцевих жителів. Стосовно вивозу твердих побутових відходів. Ситуація наступна. Мікрорайон, де перебувають паломники хасиди, складається з 7 вулиць та провулків, де проживає, по даним реєстрації, 1660 осіб, з яких 216 осіб не уклали договори на вивіз твердих побутових відходів з товариством «Екоклінер». Це ці особи, які постійно не перебувають на території України, яких товариство «Екоклінер» спільно з інспекцією Брустою не може знайти для того, щоб їх заставити укласти ці договори. Хочу також повідомити, що станом на 1 грудня борг по даному мікрорайону, а саме мешканців, перед товариством «Екоклінер» складає 60 тисяч гривень. Це значна сума як для товариства, тому вони не можуть належним чином організовувати роботи з вивезення твердих побутових відходів. А тепер щодо норми накопичення твердих побутових відходів. Якщо брати розрахунок 1660 осіб, то на кількість осіб, які там проживають, необхідно було поставити на кордоні 6 контейнерних майданчиків. На даний час цих майданчиків стоїть 17. Їх теж не вистачає. На ці контейнерні майданчики підкидаються, друге слово, не можу підібрати, вночі, як будівельні матеріали, так і будівельні сміття, залишки від будівництва, якісь старі меблі, інше великогабітне сміття. Воно підкидається, і це все
теж лягає для того, щоб її вивезти, треба наняти додаткову спецтехніку, і це теж лягає додатковим тягарем, як на товариство «Екоклінер», так і на міський бюджет, і на самих мешканців міста. І останнє. На сьогодні ми бачимо, що на території України і місті погіршилися кліматичні умови погодні, випав мокрий сніг, який потім замерз, і міські служби, які займаються утриманням вуличної дорожньої мережі, перейшли в посилений режим роботи. В той момент, коли тільки почав пускатися сніг, зразу ж на місто виїхала піскорозкладальна техніка, одна одиниця, потім 7 години вечора виїхала ще одна одиниця, вночі ми виявили три одиниці, і три одиниці цілу ніч посипали вуличну дорожню мережу. Також працювала бригада, яка обробляла тротуари, вулицю Європейську, вулицю Тищика, вулицю Незалежності, Садову, це вони розкидали протилежні матеріали для того, щоб було зручно ходити пішоходам по тротуарах. Також працювало в РЕУ-3, вивело дві одиниці техніки та весь особовий склад, саме двірники, які займалися прибиранням та посипанням прибудинкових територій. Хочу зауважити, що всі роботи з ліквідації зимової слизьковості виконуються відповідно до державних стандартів України, де чітко прописано терміни ліквідації слизьковості, яких ми у своїй роботі дотримуємося. Хочу зауважити, що місто не має такого ресурсу, і не тільки місто, а й великі міста, і потужніші місті, і немає в місті Умані такого ресурсу, щоб одномоментно, раптово вивезти на території міста там 100 автомобілів для розкидання протилежаного населення, то вивезти там 1000 дворників, то, щоб прибирати. Ця робота виконується поетапно. ДСТУ теж прописує, є ліквідація слизьковості, яка враховує там від 6 годин до 12. Якщо випадає снігопад, то ці терміни ще більше стають. Я хочу звернутися до всіх мешканців міста, щоб вони з розумінням відносилися до роботи комунальної техніки. Тому що як тут є як об'єктивні причини, так і суб'єктивні. До об'єктивних це відноситься те, що недостатнє наповнення міського бюджету на даній цілі, застрілість техніки, яка працює, і людський фактор. Зараз комунальним підприємствам, тому ж водоканалу, Умантеплоенерго і організації, яка займається посипкою вулиць, складно знайти того самого тракториста для того, щоб він сів і нормально виконував роботу свою. Так само і люди, які займаються посипкою вулиць, вони всі вже не умачани, а всі проживають на території Умацького району. Тепер щодо посипки вулиці Пушкіна. Тричі машина КДМ відповідно до узгодженого графіку, це графік узгоджений з поліцією, виїжджали на кордон вулиці Пушкіна. Це можна побачити на камерах, які знаходяться на Пушкіна 38 та на перехресті вулиці Пушкіна-Комунецька. Але вона не може проїхати до Пушкіна 38, вона не може проїхати до Пушкіна 44-46, тому що там круглосуточно стоять на обочинах автомобільний транспорт. Вона машина має передію відвал, вона має певну ширину, і це надає їй можливості проїхати і посипати вуличну дорожню мережу. Я ще раз звертаюся до власника автомобільного транспорту. Будь ласка, виконуйте правила дорожнього руху, не ставте машини та не залишайте навіть в місцях, де це заборонено правилами дорожнього руху. Як приклад, хочу привести площу Соборності. Відповідно до вимоги поліції, ми отримали вимогу і встановили дорожні знаки, які вказують на те, яким чином необхідно на площі Соборності, навпроти будинку Небесної Сотні 5 та готелю Небесної Сотні 7, ставити свій автомобільний транспорт. На сьогодні ми бачимо, що знаки 2 тижні стоять, і вони просто ігноруються власниками автомобільного транспорту. Також хочу зауважити, що коли заїжджає машина посипати вулицю Пушкіна, ми бачимо, є такі прояви, як паломники хасидів починають її закидати камінням, не дають їй можливості працювати, ремонтуючи тим, що в них там йдуть якісь релігійні обряди. Тому ще раз хочу звернутися до всіх, до мешканців міста, до власників транспорту, нормально відноситися до роботи комунальної техніки, не створювати проблем як собі, так і нам. Бо тільки від злаженої роботи всіх, як мешканців міста, так і комунальних підприємств, так і просто громадян, так і громадських організацій, залежить те, в якому місці ми будемо проживати, як якісно і вчасно ми будемо це виконувати.